Святкова атрибутика, незвичні персонажі та яскраве насичене дійство. Саме так у Прилуцькому агротехнічному коледжі студентська молодь відзначала День закоханих. Головними героями святкової розважальної програми стали мушкетер, гусар, капітан та латиноамериканець. Кожен зі своєю чарівною супутницею. Розмови про найсвітліше на світі почуття перепліталися із цікавими романтичними конкурсами. Хлопці освідчувались своїм половинкам у коханні, підбираючи найчуттєвіші слова. В рамках конкурсу «Валентинка» юнаки та дівчата намагалися вгадати бажання свого партнера і дарували один одному омріяні подарунки. Яблуко спокуси повернуло усіх до наших предків – Адама і Єви. Юні спокусниці зваблювали хлопців соковитим фруктом. Під оплески глядачів пари намагалися зрозуміти один одного без слів, лише використовуючи міміку і жести. Святкову атмосферу свята доповнив танцювальний батл конкурсантів та музичні номери у виконанні студентів агротехнічного коледжу. Сьогодні наші студенти, і ми разом з ними святкуємо День Святого Валентина. І цей розважальний захід на початку дня, зрозуміло, що додав усім приємних емоцій, гарного настрою і бажання любити. День Святого Валентина для студентства – найбільш актуальне свято. Адже саме юні, красиві, мрійливі хлопці і дівчата – просто створені для справжнього щирого кохання. А як, власне, виглядає це почуття очима прилуцьких студентів? І чи є місце любові у їхньому житті? Кохання, на мою думку, повинно бути першим місцем в житті кожної людини. Ну, це найкраще, найсвятіше, що може бути. Для мене це те, коли ти не можеш жити без чоловіка, без цієї людини, коли ти постійно хочеш бачити його, постійно хочеш обіймати, коли ти за ним сумуєш. Без кохання не буде нічого. Кохання – це саме найтепліше відчуття, саме найтаке рідніше. Для кожного це свято, особисто для кожного воно по-своєму важливе, але для мене воно займає найперву очередь. Кохання – це дуже щире та щасливе почуття. Коли людина закохана, вона відчуває себе наче на крилах, вона так літає, їй так все хорошо, в неї немає, вона буде добиватися своєї половинки, не дивлячи ні на які перешкоди. Привітав усіх зі святом та вручив цінні подарунки парам-конкурсантам очільник навчального закладу Павло Черніков. І наостанок привітання зі святом закоханих від молоді. Вітаю всіх з Днем закоханих, бажаю кожному щасливого кохання і знайти свою другу половинку. Вітаю всіх з Днем закоханих, бажаю вам бути коханими і кохати. Я вітаю всіх дівчаток та всіх хлопців, і у кожного є половинка, щоб вони любили один одного, а у кого поки нема половинки, щоб знайшли своє кохання. Хочу привітати всіх закоханих, всіх, хто ще не знайшов свою половинку. Це обов'язково случиться. Всім кохання та добра.